безпечного суспільства та знання про те, як захистити себе і свою сім'ю, стали темою тренінгу, що презентували сьогодні в Миколаєві. Детальніше про це у відеоматеріалі наших кореспондентів. Як зазначають організатори тренінгу, сьогодні світ перестав бути безпечним, а навколо людей безліч загроз. Правоохоронна система не в змозі захистити усіх, тож самозахист – це особиста справа кожної людини. Ми представимо курс личной безопасности, а во второй части курс корпоративной безопасности для предпринимателей, которые хотят, чтобы у них было все в порядке. Это не только преступность уличная, так называемая, это не только преступность бытовая. Мы взяли самую выжимку, самые опасные, самые те вещи, которые мешают нам сегодня нормально жить. В ході презентації слухачів ознайомились з деякими видами зброї та розповіли, як звичайним громадянам на законних підставах можна застосовувати зброю. Ми хочемо показати, як простий громадянин, як він може захистити себе від преступних посягательств, з якими видами оружия, спецсредствами, що можна применити з цілею захисту своєї життя і здоров'я. Для захисту громадянин може любой, что у него есть какие предметы, оружие, ножи, что там, баллончик, он может все применить для того, чтобы защитить свою жизнь и здоровье. Не меншу небезпеку в наш час несуть економічні загрози, серед яких шахрайство. Это попытка не только поделиться своими собственными знаниями, наработками, не только сделать для каждого индивидуальную разработку, но и попытка сформировать новое сообщество безопасных людей, которые понимают, что надеяться, кроме как на самих себя и на своих друзей, коллег по сообществу, в ближайшие годы или даже десятилетия в нашей стране практически бесполезно. Організатори також зазначили, що в своєму курсі співпрацюють з правоохоронною системою, а серед тренерів є і діючі представники силових структур. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.